Як грім серед ясного неба на Голлівуд, а особливо на всіх дівчат, які ще плекали надію, впала несподівана новина. Том Харді – тепер одружений чоловік. Звісно, про те, що актор рано чи пізно зіграє зі своєю нареченою Шарлоттою Райлі весілля, можна було здогадуватись. 4 роки тому він зробив їй пропозицію руки і серця. Однак те, що Том стане на весільний рушник, і при цьому таємно, ніхто не чекав. Як пишуть західні таблоїди, зірка фільму «Темний лицар. Відродження легенди» узаконив стосунки із нареченою іще на початку липня. Тоді ж пара влаштувала і приватну церемонію у французькому замку «Шато де Русан». На свято молодята запросили обмежене коло гостей, лише родичі і найближчі друзі, один з яких, зрештою, і розбовкав про секретне одруження Харді. За його словами, усе пройшло спокійно, дуже романтично і скромно. Новоспечене подружжя вирішило, що шик і розголос зайві, а тому занадто не витрачалось на розкішну церемонію. Усе, що потрібно, у Тома було. Вродлива наречена в білій сукні, Альпи, свідки і 6-річний син від попереднього шлюбу. Із першою дружиною кінознаменитість розлучився у 2004-му. Наразі фотофакту про одруження Харді немає. Цілком вірогідно, що весільні знімки з'являться так само несподівано. За Джонні Деппом теж слід пильно слідкувати. Від початку цього року актор заручений із Амбер Хьорд, тож їхнє весілля може відбутись так само несподівано. Хоча місяць тому він заявив, що запланована на осінь церемонія відміняється. А все через надмірну чоловічу увагу до його коханої. Однак Джонні варто охолонути, адже з таким підходом про весілля можна забути. Принаймні, найближчим часом. Адже Хьорд підписалась на участь у фільмі «Супер Майк XXL», де будуть оголені чоловіки. До того ж неабиякі, а красунчики Ченнінг Татум, Мет Бомер, Алекс Петіфер і Джо Манганьєло. Зважаючи на те, що це стрічка про стриптизерів, то на майданчику у такій компанії акторів Амбер буде дуже солодко. Зйомки картини вже стартували, однак якою буде її героїня, поки не повідомляється. Проте, якщо нареченій Деппа треба буде роздягнутись, вона не засоромиться. Останні фото Хьорд засвідчують, вона не сором'язлива. Хакери опублікували еротичні знімки актриси, на яких, окрім стрункої фігури, вона демонструє і гарячі послання своєму коханому Джонні.